На 9 каналі «Час місцевих новин» у студії Олена Кальянова. Мої вітання. І сьогодні у випуску. Смертельна ДТП на Слобожанському проспекті у Дніпрі. Підозрюваних затримала поліція. Проблеми паркування у Дніпрі. Водії прагнуть цивілізованих правил гри. Непросте материнство. У Дніпрі стартував тренінг для жінок, які виховують дітей із особливими освітніми потребами. Берлінський мур по-дніпровськи. Авангардистські картини доповнили німецьку виставку в музеї «Машини часу». Поліцейські затримали винуватих у смертельній ДТП на Слобожанському проспекті. Ввечері 16 лютого автомобіль «Ауді» на великій швидкості збив трьох перехожих. Один із них загинув на місці, інші двоє, у тому числі й дитина 4 років, потрапили в лікарні. Обидва у тяжкому стані. Правоохоронці кажуть, це не просто нещасний випадок. Іномарка тікала від переслідування. Трагедія сталася близько 8-ї вечора. Водій «Ауді» збив на Слобожанському проспекті трьох перехожих – двох чоловіків і дівчинку. Батько дитини загинув на місці. Ним виявився дніпровський шоумен Олександр Усачов. Вона на конячках сиділа, вони переходили дорогу на зелений світ, на свій, як положено. Папа ще посмотрів вправо. Чуть-чуть постояли, почали йти. І все, тут вилітає, він питався вправо. Папа шаг назад, не успів, і все, і збили. Дитина після наїзду була у травматичному шоці, втратила багато крові і зазнала політравми. Зараз, за словами лікарів, її життю нічого не загрожує, але лікування та реабілітація будуть довгими. Підтримати родину можна за реквізитами, які ви бачите на екранах. Є перелом затилочної кості, без повреждення вещества головного мозку, є перелом лівого бідра, який требує оперативного вмішательства, є перелом пальців. На самом деле, вона чудом живая. Множественные травмы у детей такого возраста – это очень серьезно. Очень хорошо, что ее вовремя доставили, вовремя оказана помощь в полном объеме. На завтра планируется оперативное вмешательство по стабилизации, мобилизации перелома бедра. Хронологію подій вечора 16 лютого відновили свідки та правоохоронці. Поліцейські почали переслідування «Ауді» після того, як задні двері автівки на ходу відчинилися. Із салону почулося «Чоловіче, допоможіть». Водій не звертав уваги ані на сигнали патрульних, ані на світлофор. Перегони скінчила аварія. Поліція затримала людей, що намагалися втікти. За рулем зазначеного автомобілю був громадянин 54-го року народження. З ним був колишній співробітник поліції, який в листопаді 2016 року написав рапорт про звільнення з лав Національної поліції УНП в Дніпропетровській області. Як з'ясували слідчі, іномарка належить дніпровському бізнесмену. Окрім авто, зловмисники викрали ще й самого його власника. Він же й прохав про допомогу. Чоловіки вимагали в нього 20 тисяч доларів та сам автомобіль. За кермом сидів ватажок злочинного формування, який менше ніж рік тому вийшов з місця позбавлення волі. Зазначені особи причетні до групи, яка певний час документувалася співробітниками управління стратегічних розслідувань Дніпропетровської області разом з ГУНП, після чого було проведено ще додатковий ряд оперативно-розшукових та слідчих заходів. Решта з групи переховувалися в Дніпрі у приватній квартирі. Усього четверо. Затримали їх тієї ж ночі. На місці вилучили значну кількість бойової зброї – автомати і гранати. Слідчим шляхом доведено причетність вказаних осіб до скоєння на території області аналогічних резонансних злочинів у вигляді розбійних нападів та викрадення людей. Викрадачам загрожує до 15 років позбавлення волі за трьома статтями – 146-ї – викрадення людини, 289-ї – незаконне заволодіння транспортним засобом та 286-ї – за ДТП. Станіслав Пивонос, Андрій Гречников. Новини 9 каналу. Карантин завершено. 17 лютого всі школи міста відновили навчання. Станом на 14 лютого, за даними Дніпровського міського відділу лабораторних досліджень, рівень захворюваності серед школярів знизився на 27%. Оновлені дані з приводу захворюваності повідомлять наприкінці тижня у п'ятницю. До навчання повернулися 157 закладів освіти. Пропозиції продовжити карантин від шкіл не надійшло.
Я нагадаю, 6 лютого на карантин закрили всі середні школи Дніпра та області через перевищення епідпорогу за грипом та ГРВІ. Паркування у Дніпрі обговорюють і пішоходи, і автовласники, і чи не кожен знаходить свої зауваження. Сьогодні розглянемо одне з них на прикладі реальної історії. Уявіть, ви запаркувалися, відійшли недалеко по справах, за 20 хвилин повернулися, а ваша машина вже на евакуаторі. Така історія сталася із Сергієм Логутенком. Він залишив авто біля пішохідного переходу, згоден, що це порушення і готовий сплатити штраф. А дії представників інспекції паркування вважає незаконними. Мовляв, евакуювати машину не мали права. Тепер і наша участь настала. Евакуювали нашу машинку за те, що ми тут стояли. Ось на цьому місці була моя машина. От зараз машина від'їжджає, і ось так я і стояв. Тільки чуть-чуть на пів метра, напевно, ліворуч. Дніпрянин Сергій Логутенко залишив машину біля бордюру, відійшов по справах. Коли повернувся, автівка була вже на евакуаторі. На прохання поставити її на місце представники КП «Міськавтопарк» не реагували. Тоді пан Сергій подзвонив адвокату і викликав поліцію. Пішли спілкуватися з поліцією. Щось вони там вирішували, щось сказали один іншому, але 10-15 хвилин і моя машина вже поверталась на місце. Так вирішилось. Сергій погоджується сплатити штраф, адже він запаркувався біля пішохідного переходу на відстані менше, ніж 10 метрів. Але якби машину евакуювали, довелося би платити ще близько 2000 гривень. На думку водія, існує проблема з нестачею паркомісць і поганою організацією самих парковок. Тому біля переходів люди паркуються постійно. Якщо вони приїжджають в 9:30, тут вже є рибка, яку треба ловити. Вже стоїть машина, вони не шукають нікого. Загружають і на Курсантську. Вигрузили на Курсантській, поїхали сюди. Приїхали 100%, тут вже є машина, загрузили і поїхали. Коли у нас відбувається евакуація транспортного засобу, це не що інше, як обмеження права володіння, користування та розпорядження майном. І, звісно, воно відбувається без жодного судового рішення. Тобто ідея евакуації транспортного засобу взагалі полягає в тому, щоб оперативно усувати перешкоди дорожнього руху, а не для превентивної якоїсь міри, щоб більше особи ніколи так не паркувалися. У листопаді минулого року представники інспекції з питань паркування стверджували, кількість порушників серед водіїв з кожним місяцем зменшується. Задача такої не стоїть, знаєте, тобто без розбирательств там привлечь всіх. Тут самая главная задача, ну, как наша инспекция, это, грубо говоря, навести, то есть порядок, да, уменьшить тоже количество там неправильных парковок. Щодо порядку, то роботи ще чимало. Пан Сергій тепер намагається не порушувати правила і залишає авто в іншому місці. Але й тут проблема. Неможливо знайти паркомат. Без оплати можна отримати штраф. Я вже сплачував ці штрафи, я знаю, як це відбувається. Бригада йде по місту. Доходить до місць паркування, сканує інформацію, машину і виписує штраф. Але чому? Тому що, напевно, власник автомобіля не знайшов, де паркомат. Або паркомат дуже далеко, їх не вистачає. Або він не працює. Сумлінні дніпряни готові дотримуватись закону і йти на зустріч місту. Але ж у відповідь хочуть комфорту і досконалої системи. Дев'ятий канал готовий вислухати інші історії та міркування щодо проблем паркування транспорту в Дніпрі. Пишіть нам у соцмережах на сторінках каналу або телефонуйте в редакцію. Георгій Марков, Тарас Іванов, новини дев'ятого каналу. Більш якісна вода тепер має бути у мешканців лівого берега Дніпра. На Ломівській насосно-фільтрувальній станції завершилась реконструкція. За 70 мільйонів бюджетних гривень закупили нове устаткування, замінили дренажну та фільтрувальну системи. Роботи тривали 3 роки. Нове обладнання запрацювало ще наприкінці 2019-го. Чиновники кажуть, що тепер якість питної води покращилася. Натомість комунальники – іншої думки. Кінцевий споживач, кажуть, різницю не помітить. Щоб дніпряни отримували справді чисту воду, треба повністю міняти міські комунікації. А це і довго, і дорого.
Водовод был основан в 1869 году. То есть в этом году, ему в 19 году было 150 лет. Естественно, с учетом роста города была модернизация, но износ труб уже очень большой. 2000 километров водопроводных сетей только проходит по городу. И заменить их за ближайшее время это невозможно. Если вода на выходе из насосной станции соответствует всем требованиям, то когда вода попадает в сети водоснабжения, а многие из них были уложены 60-70 лет назад, то происходит так называемое вторичное загрязнение. То есть все прекрасно знают, в каком состоянии трубы. Если говорить о замене всех сетей по всему городу, то ни один бюджет города, миллионника, даже таких богатых, как Киев, как Днепр, как Харьков, никогда в жизни не справится с этим самостоятельно. Это должна быть однозначно всеукраинская общая программа, и это даже при наличии денег, это возможно эту программу завершить только там в обозримые там 15-20 лет. Допомога жінкам, які виховують дітей із особливими освітніми потребами. У Дніпрі розпочався благодійний тренінг, присвячений темі особливого материнства. 8 учасниць протягом 2 місяців разом із психологиною навчатимуться самопідтримці. У цей час їхніх дітей доглядатимуть вихователі Центру нейрореабілітації «Дніпро Сенсорі Волт». Це перший подібний захід у Дніпрі. Його мета – поліпшити психологічне здоров'я матерів. Алія Ямілова виховує дитину з розладом аутичного спектру. Її 5-річний син має проблеми з комунікацією, зовсім не розмовляє. Пані Алія ділиться. У моменти, коли закінчуються внутрішні сили, дуже не вистачає підтримки ззовні. Ти починаєш постійно вигорати, і вже, коли ти вигораєш дотла, вже не залишається сил для боротьби. А ці сили дуже потрібні, тому що, якщо не ти, більше ніхто твоєму дитину не допоможе. Алія бере участь у благодійному проєкті – тренінгу для матерів дітей з особливими освітніми потребами. Каже, у Дніпрі такі заходи – велика рідкість. Откровенно говоря, коли ти дуже багато грошей вкладаєш в розвиття дитина, в його в дальніше навчання, на себе не залишається, тому що ти розумієш, або ти, або дитина. Тому цей проєкт дуже важливий і дуже потрібен. Протягом 2 місяців учасниці тренінгу працюватимуть із психологинею у форматі групової терапії. Усього заплановано 4 зустрічі на базі дитячого центру нейрореабілітації «Дніпро Сенсорі Ворлд». Психологиня Олена Живаго, вона буде розбирати питання особливого материнства, як його поєднувати з соціальним життям, питання психологічної самодопомоги, мережування мам, щоб вони зрозуміли, що вони є дуже великою силою, є в одна одної та є великою опорою одна для одної. Під час навчання діти будуть під наглядом реабілітологів та вихователів центру. Ми намагаємося на території нашого сенсорного простору надати комплексну допомогу не тільки дітям, а всім цілим сім'ям. Це дуже важливо, вони цінують це, і я думаю, що ідея прекрасна. Проєкт повністю фінансує Український жіночий фонд. Георгій Марков, Руслан Герасименко, новини 9 каналу. Мешканці Дніпра постійні у своїх традиціях. Зараз мова про укладання шлюбу в яскраві дати. Скоро зможемо перевірити, чи буде шлюбний ажіотаж 20 і 22 лютого. А дані від управління юстиції щодо 14 числа вже маємо. У деяких містах області відділи державної реєстрації актів громадянського стану працювали із 8 ранку і до опівночі. В минулому році Дніпропетровщину визнали найромантичнішим регіоном України. У День Святого Валентина зареєстрували 231 шлюб. Цього року область побила власний рекорд. 234 пари побралися саме 14 лютого. Серед них 24 сім'ї скористалися послугою «Шлюб за добу» і 11 – це шлюби із іноземцями. Книга про містику та українські традиції. Казки баби Гавришихи місцевого автора Олега Гавріша взялася екранізувати місцева ж кіностудія. За мотивами казок зроблять серіал. Про український фольклор продюсери хочуть розказати усьому світу. Імена сценаристів та акторів тримають у секреті, а підготовка до знімального процесу тільки почалась. Проте містичні впливи вже відчувають на собі. Оля Василець розкаже більше. Наприклад, ось ілюстрація. Відьма, там цвинтар, діти бавляться. Але якщо здалека подивитись,
то ми можна побачити ось череп зображення на ілюстрації. Ну, це такі самі великі. Ось є ілюстрація тут, це різдвяна казка, якась ось чортівня тут, маленькі чортики, а здалеку знову ж це такий профіль козака обличчя і ось другого козака. Але вже зовсім скоро ілюстрації дніпрянки Валентини Арєп'євої оживуть на екранах. Кіностудія «Контрабас» планує екранізувати казки «Баби Гавришихи». Ця книжка про наше українське коріння, наш фольклор, традиції. І це книжка про міфічних істот, про два світи – світ звичайних людей і світ міфічних істот, які співіснують. Події відбуваються в українському селі на півночі Донецької області. Це українське село Некремінне, де жила баба Гавришиха. Це реальне село, це дійсно моя бабушка, яка в дитинстві, коли ми, онуки, збирались до неї на вихідних, на святах, вона нам вечорами розповідала ось ці страшні казки. Екранізація буде за мотивами, наголошує режисерка. Поки ані бюджет, ані імена акторів чи сценаристів, ані назва серіалу невідомі. Плануємо в цьому на 20-й рік зробити пілот, одну реалізувати першу серію. Наразі продюсерський відділ у нас готує документи на отримання різних інвестицій, грантів. Сказки насичені визуальними ефектами, это как бы дорогая, сложная работа, поэтому, скажем так, у меня есть определенные цифры в голове, пока мы не будем их озвучивать, все-таки цифры любят точность, появится сценарий, появится уже и точный бюджет. У книжці «Вісім казок» стільки ж має бути і серій, частину планують екранізувати у Дніпрі, в павільйоні, іншу знімуть в Донецькій області у селі Некремінне. До слова, за 30 кілометрів від лінії розмежування саме там і відбуваються події у книжці. Коли вже книжка народжувалась, друкувалась, я просто був впевнений, що буде фільм, буде, скоріш за все, серіал. І воно так і склалось. Тобто це ціла низка таких містичних подій. Вже театралізовану презентацію планують робити навесні на книжковому арсеналі в Києві. А готовий продукт сподіваються показати не лише українському глядачу, а й за кордоном. Оля Василець, Тарас Іванов, новини 9 каналу. Берлінський мур замість мольберту. Технічний музей машини часу доповнює німецьку виставку картинами. Їх на імпровізованій берлінській стіні вимальовують молоді художники. Невдовзі експозиція збагатиться авангардистськими творами. За рухами пензлів стежила Юлія Бублик. Картини Василя Кандинського, Пауля Клеє та Франца Марка на місці Берлінської стіни. Так у Дніпровському музеї машини часу розмальовують головний елемент німецької виставки. Її відкрили восени 2019-го і присвятили 30-річчю падіння Берлінського муру. Берлінська стіна довгий час розділяла Німеччину на дві частини. На щастя, ми подолали це більше 30 років тому, і стіна стала тепер мистецьким об'єктом. Такий приклад перейняли і музейники. До співпраці директор машини часу запросив знайому художницю. Він телефонує, я беру слухавку, і він говорить: ти нікуди не їдеш наступні 3 тижні. І якраз 3 тижні тому ми розпочали цей проект і почали саме запис художників, які бажають прийняти участь. Охочих виявилося багато, але з них відібрали 30 митців. Це молоді художники міста Дніпра і міста Новомосковськ. І деякі художники з Петербурга, з Німеччини, з Криму ще добираються у зв'язку з погодними умовами, у зв'язку з тим, що хтось захворів, і будуть малювати ще завтра, післязавтра. Акриловою фарбою забезпечило консульство Німеччини. Поряд із дорослими художниками свої арт-об'єкти створювали і діти. Їм дозволили малювати на ретро-автомобілях радянського і німецького виробництва. Це гуаш, яка змивається, і машину кожного тижня можна загнати в мойку, змити все, і діти знову приходять. Тим часом Берлінський мур музейники поділили на 34 прямокутники. Їх розіграли між митцями. Олені Зазімко випало малювати на рівні очей. Розташуванням своєї картини художниця задоволена. Коли сфери відійдуть, у мене буде центральне місце композиції. На мурі молоді живописці вимальовують картини німецьких художників-авангардистів. Чию роботу скопіює, Олена вирішила одразу.
Композиция Кандинского, цветовая композиция номер 7, по-моему, называется. Мои ученики в ней портреты в основном находят, а я нахожу фігуру жінки. Тим часом студентці Камілі доводиться балансувати на драбині. Їй випало малювати в одному з прямокутників угорі. Спочатку подумала, високовато, а потім думаю, ні, класно, хоч на голову не буде краска капати. Картина називається «Тигр», автор Франц Марк, це німецький художник. Успіла я, собственно, зараз вже зробити самого тигра. Окруження осталось. Вот джунглі, вот та середа, в которой лежит этот тигр. До творчого процесу долучився і генеральний консул Німеччини. Побачити розмальовану стіну можна буде до кінця березня. 31-го числа виставка завершиться, а берлінський мур поріжуть на частини. Ці картини будуть роздаватися, презентуватися самим автором. Юлія Бублик, Руслан Герасименко. Новини 9-го каналу. І це всі матеріали нашого випуску. На продовження буде про спорт і погоду. Я з вами не прощаюся. В актуальному інтерв'ю буду спілкуватися із аналітиком та редактором проєкту Vox Check Максимом Скубенком. Мова піде про маніпуляції та брехню українських політиків. Дочекайтеся і залишайтеся на 9-му каналі.